Посадовець, виконуючи обов'язки міського голови під час погодження проєктів розпоряджень про приватизацію комунального майна, вчинив махінації. Він підписав документи, завдяки яким його родичці суперед чинному законодавству надали право викупити комунальне майно на суму 82 тисячі гривень. Нещодавно рішенням апеляційного суду Рівненської області виконуючого обов'язки міського голови Кузнецовська визнано винним у вчиненні адміністративного корупційного правопорушення, а саме порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів. Виконуючому обов'язки мера призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.